Вітаю, час новин на АТР. Сьогодні 5 травня, четвер, це 798-й день анексії Криму. Прем'єр-міністр Туреччини Ахмет Давутоглу йде у відставку. На зустрічі президента Туреччини Реджеп Таїпа Ердогана і голови уряду Давутоглу, що відбулася напередодні, сторони домовилися про позачерговий з'їзд панівної партії «Справедливості і розвитку». В результаті нинішній глава партії Давутоглу може втратити посаду прем'єр-міністра. На пост голови партії, фактично прем'єр-міністра, розглядають кандидатури декількох міністрів чинного кабінету, один з яких – зять Ердогана – Бірат Айбайліарак. Уряд Вірменії схвалив законопроект про визнання Республіки Арцах, тобто Нагірного Карабаху. Про це повідомляє сайт News.im. Місяць тому між Вірменією і Азербайджаном поновилися військові дії. За інформацією ОБСЄ, в конфлікті загинуло щонайменше 33 людини, поранення отримали понад 200. Конфлікт в Нагірному Карабасі почався 1988 року в зв'язку з масовим рухом за приєднання до Вірменії. Це призвело до відтоку з регіону етнічних азербайджанців і фактичною окупацією азербайджанських територій Єреваном. В Європарламенті проведуть дебати про порушення прав кримських татар на півострові. Це питання стоїть на порядку денному наступного пленарного засідання Європарламенту в Страсбурзі. Дебати по Криму і ухвалення відповідної резолюції відбудеться 12 травня. Після анексії Криму Росією українські і міжнародні правозахисні організації постійно повідомляють про порушення прав людини на півострові. Однак російська влада Криму і Кремль ці звинувачення відкидають. В Україні стартувала інформаційна кампанія «18 травня. Ми всі кримські татари». До річниці депортації кримсько-татарського народу. Гасло кампанії «Я пережив геноцид». Її мета – розповісти українцям і міжнародному співтовариству про трагедію народу. 18 травня у Криму російські спецслужби можуть влаштувати теракти і звинуватити в них кримських татар. Таку інформацію виклав на своїй сторінці в Фейсбук кримсько-татарський активіст Ерфан Кудусов-Бейшуллі. Здогадки він обґрунтовує інформацію з власних джерел. Серед можливих об'єктів указаний Куйбишевський ринок, Москільце, деякі великі торгові центри. 18 травня в Криму говоритимуть про трагічні дні депортації кримсько-татарського народу, винятково через погляд російської імперської ідеології. Таку думку висловив в ефірі Крим Реалій член Меджлісу Ільмі Умеров. З першого дня окупації влада країни-агресора забороняла кримським татарам влаштовувати масові заходи там, де вони проходили багато років поспіль. А лідер кримських комуністів Леонід Грач вважає, що заборона на проведення траурних заходів стане можливою через те, що в Москві недостатньо уваги приділяють кримським проблемам. 18 мая, если бы что-то у Аксенова там говорили было нормальное и в этой власти, а Москва вообще внимательно посмотрела не через призму Аксенова, а через призму хрупкого межнационального, межконфессионального мира, который в Крыму еще сохраняется, тогда надо было бы сказать: пожалуйста, вы хотите провести на площади Ленина 18 мая? Мы понимаем, что это за дата, насколько она важна для вас и так далее. Проводите. Наверное, проведут какие-то занятия в школе, где будет упоминаться о депортации, но упоминать они будут с точки зрения российской идеологии. Это, в общем-то, очень опасная тенденция, потому что в этой стране все через идеологию войны проходит. Мы уже как-то от этого начали отходить в последнее время. Сейчас мне очень жалко наших детей, которые остались в Крыму и учатся в школах, но это все нам придется исправлять. Зарплати водіїв Сімферопольської станції швидкої допомоги урізали на третину. За словами шоферів, якщо найближчим часом зарплати не підвищаться, вони звільняться. Загрожують масовими страйками. В адміністрації кажуть, не вистачає грошей. Фінансування швидкої допомоги на цей рік зменшили на 200 мільйонів рублів. Стимулирующие вообще не дали. Получил 4 аванса и 9 получки. Это получается 13 200 получилось. У меня общий заработок. Когда я получал 21, 22, 18 бывало.
но меньше 18 не получал. А это вообще скатились на нет. А зарплата же не только водителям резко упала, она упала и медицинским работникам. У всех нет стимулирующих, ноль, начиная от санитаров, водителей, главных врачей и так далее. Для каждой медицинской организации они прописаны свои правила. Скорая помощь получает за застрахованное лицо, действительно. Но не застрахованных у нас масса. Просто катастрофа. И за них, соответственно, денег пока мы не получили. Окупаційна влада Криму оштрафувала на 1 600 000 рублів, тобто 24 тисячі доларів, севастопольського підприємця, що не поставив на обов'язковий міграційний облік туристів, які проживали в його міні-готелі. Російська адміністрація Криму часто повторює, що на півострові створені всі умови для відпочивальників. Однак по факту триває жорсткий тиск на всю туристичну галузь. В окупованому Росією Криму з кожним роком зростає рівень корупції. Торік порушено 310 кримінальних справ. Це майже у половину більше, ніж 2014-го. Цьогоріч лише у першому кварталі порушили понад півсотні кримінальних справ. Найбільша сума хабара – близько 10 тисяч доларів. Активісти громадянської блокади Криму демонтують бетонні блоки на адміністративному кордоні з Кримом. За словами очевидців, демонтаж організували члени Херсонського меджлісу кримсько-татарського народу. Вони запевняють, бетонні блоки прибирають з проїжджої частини, бо вони заважають руху автомобілів. Блокпости активістів залишаються спостерігати за контролем адміністративного кордону з анексованим Кримом. Абітурієнти з Криму і зони АТО зможуть вступати до українських вишів без зовнішнього незалежного оцінювання. Про це сьогодні на засіданні уряду заявила міністр освіти і науки України Лілія Гриневич. За її словами, окрім додаткової сесії ЗНО для дітей з окупованих територій, розробили список вищих навчальних закладів, куди можна вступати за конкурсом. Забезпечення доступу до вищої освіти наших дітей, українських дітей, які зараз живуть на окупованій території Криму, а також на непідконтрольних територіях зони АТО, тому що ці діти для нас є дуже важливими в сенсі майбутньої реінтеграції цих територій в Україну. І ми повинні зробити все для того, щоб вони мали доступ до вищої освіти в країні. Окрім додаткової сесії, яка передбачена влітку з зовнішнього незалежного оцінювання, яка передбачена для тих, хто, наприклад, не зможе зараз скласти його, ми передбачили відповідно зміни до умов прийому на основі прийнятих законів у парламенті для таких дітей, щоб вони могли потрапляти до певних університетів за вступними іспитами на конкурсній основі, але це ті університети, які евакуйовані з зони АТО, і ті, які знаходяться на території Донбасу, отже, страждають теж від малої кількості абітурієнтів. У Києві святкуватимуть Хидерлез з 7 травня. Як повідомляють організатори, державне підприємство «Кримський дім», свято, що символізує початок посівних робіт, відзначать на Кримській галявині в рамках фестивалю «Пасха-фест». Фестиваль проходить на Володимирській гірці. У анексованому Росією Криму Хидерлез святкували 3 травня. За словами очевидців, на свято звезли бюджетників і школярів. Представники меджлісу кримсько-татарського народу заявили, що відмовляються брати участь у святкуванні Хидерлезу, організованого російською владою Крима. Чи варто повертати Крим і чому? З таким запитанням наші журналісти звернулися до мешканців столиці. Як з'ясувалося, більшість все ж таки хоче повернути Крим в Україну. Стоит ли возвращать Крым и почему? Конечно, стоит, потому что это Украина. Безусловно, стоит. Территории исторически сложились украинские. Наш Крым. Потому что это наша родная земля. И мы его вернем. Это все равно, что отдать Киев и отдать Крым и Донецк. Это одно и то же для меня. Крым? Ну как это? Это наша территория. Обязаны возвратить ее. Давно родилась, мне 70 лет, Крым наш. Да, конечно. Нет. Если палец гнил, его отрезают. Я считаю, что нужно вернуть Крым Украине, потому что изначально это территория Украины. Пусть люди сами себе смотрят. Им возможность дали сейчас жить при России, жить с Украиной. Пусть они решат. Они же сами туда хотели. Хотели умереть в Советском Союзе. С катертью дорога. Что у нас правительство недостойное, оно не сможет его вернуть. Він був на дотації, правда?
а ми бідненька країна. Хай буде вільний Крим. Татарам віддамо. Честно, затрудняюсь ответить. Вообще, я аполитичен. Но если Крым наш, почему кому-то дарить или просто отдавать? Это же самая изюминка нашего государства. Нет, я думаю, не стоит, потому что нет необходимости в этом. Конечно, стоит возвращать Крым. Ну, потому что это украинская земля. Крым – это Украина однозначно. Обязательно. И возвратить татарам его надо. Это законная украинская территория. Там живут украинский народ, который хочет быть в Украине. Поэтому, я думаю, мы должны за него бороться. Зачем этот прицеп? Притом жителями, которые ненавидят материковую Украину. Зачем он здесь? Я лично считаю, что Крым – это Украина. Украина без Крыма – это не Украина. Да, конечно. Конечно, стоит. Боже мой, это даже не вопрос. Это украинская земля. Не знаю, там люди живут уже своей жизнью. В Крыму, в Украину они отсоединились, наверное, уже не хотят. І треба добиватись, щоб вернули Крим, Україну і вернули цим корінним народам татарам. В Україні стартувала інформаційна кампанія 18 травня «Ми всі кримські татари» до річниці депортації кримсько-татарського народу. Гасло кампанії «Я пережив геноцид». Її мета – розповісти українцям і міжнародному співтовариству про трагедію народу. Їй було 8 років. Вранці 18 травня 1944-го солдати увірвалися в її будинок і посадили у вагон для худоби, щоб за 3 тижні виконати в середньоазіатських пустелях. За півстоліття розлуки з батьківщиною Субадай Ханум повернулася до рідного села Айсерес і заново пережила драматичну ніч, як і 70 років тому. У 30 секундах біль, розлука з батьківщиною на півстоліття і довгоочікуване повернення. На цих кадрах кримські татари – свідки депортації. Так у Києві презентували кампанію 18 травня «Всі ми кримські татари». Приурочили до Дня депортації. На широкий загал показати, дивіться, от такі обличчя. От це наші літні люди, які пережили цю сторінку історії. За своєю зовнішністю вони представляють різні регіони Криму від південного узбережжя до степової частини Криму. В першу чергу спрямована на українців, в яких сьогодні точно є запит на те, щоб дізнатися про наш народ, про культуру цього народу, про історію цього народу. Виток депортації беруть початок ще з 1783-го, коли була анексована держава кримських татар, Кримське ханство, розповідає історик Гульнара Абдулаєва. 150 років корінний народ виштовхували з власної землі до Туреччини, а в депортації 1944-го майже половина народу загинула. В то время, когда на фронте гибли лучшие сыны этого народа, в Крыму стариков, детей, женщин депортировали, вывозили из Крыма в вагонах для скота. И в результате этой операции погибло более 46,2% человек. По сути, это был самый настоящий геноцид крымско-татарского народа. 5 відеороликів планують показати на центральних, приватних і регіональних каналах. По всій Україні, крім окупованого Криму, встановлять близько 300 білбордів та сітілайтів із зображенням 10 фотографій свідків подій 1944-го. Ця акція – частина стратегії щодо повернення Криму до складу України, впевнена член Меджлісу Гаяна Юсель. Это часть стратегии по возвращению и деоккупации Крыма, поскольку крымские татары – это своеобразный ключ для Украины для возвращения оккупированного полуострова. Трагизм ситуации в наши дни заключается в том, что, к сожалению, та беда, которая пришла в дома крымских татар в 1944 году, повторяется и сейчас. То есть параллель депортация 1944, оккупация 2014 – это та реальность, в которой находятся наши люди, наш народ. Більший мітинг у День пам'яті жертв депортації відбудеться і на адміністративному кордоні з окупованим півостровом на Чонгарі. Впритул до рідної землі зійдуться кримські татари Херсонщини та Запорізької області. Жертв депортації вшанують у Києві та Львові. Ільвіна Сідулаєва, Ельдар Ісматов, Заман, АТР. Наразі це всі новини. Більше дізнавайтеся від Ельдара Курсеїтова о 19:30. Будьте з нами. До побачення.